15 у Києві, на Тунісі соціальний пульс. З вами Ольга Німцева. Добрий день. Український сир таки низької якості. Київ погодився з претензіями Москви і визнав, заборона була обґрунтованою. Про це заявив міністр агрополітики і продовольства Микола Присяжнюк. Водночас запевнив, сировари зауваження врахували, прогалини ліквідовують. Тож невдовзі Росія знову купуватиме українську молочну продукцію. Ну а чим торгують на базарах, урядовець вирішив перевірити сам. І пішов на один зі столичних ринків. Пані Любов домашнім молоком на ринку торгує вже 9 років. Удома тримає 3 корови. Запевняє, тварини щеплені, а молоко смачне і якісне. Утрішнє молочко, тільки подойне в 4 години ранку. Перед тим, як потрапити на прилавок, на ринку молоко має пройти санітарно-ветеринарну експертизу. У лабораторії продукт перевіряють передусім на вміст жиру, густину та білки.